В автомобілі «Мерседес» виявлено тіло з вогнепальним пораненням чоловіка 92-го року народження. Зараз на причетність до скоєння умисного вбивства доставлені до відділення поліції четверо осіб, вони перевіряються. Тривають першочергові слідчі дії. На місці працює керівництво ГУНП в Дніпропетровській області, слідчо-оперативна група, кінологи приїхали та спецпідрозділ «Порт». Особи затримані доставлені до відділку поліції. Призначено вже ряд слідчих дій та експертиз. Щодо особи загиблого, вона встановлюється. Ми вже встановили особу загиблого. Це місцевий мешканець 92-го року народження. В нього на тілі вогнепальне поранення грудної клітини, від якого, ймовірно, за все він загинув. В ході огляду місця пригоди вилучена гільза. Зараз ще триває огляд місця події. Він був за кермом, так. Ще не розуміємо, триває огляд місця події. Поки в нас відкрито кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства, ще досить рано говорити, з чим ми пов'язуємо цей злочин. Нічого поки не розуміємо, відпрацьовуємо камери відеоспостереження, які встановлені поряд з місцем події. І вже після цього будемо мати детальну картину. Також потрібно провести ряд експертиз і тих саме на місці пригоди.